мене більше 100 людей. Це неймовірно, я з Харківської області. Боже, скільки людей багато. Ой, дякую. Спасибо. Людей сьогодні прям. Валі, ой, я коли-то грала ще в музикалки, я його не пам'ятаю. Так, от эту в мене просять, ну я її поганенько, звісно, знаю. Давайте попробуємо. Ой, як її закрити? О! Топ. Спасибо. Дякую.
що я помнила. Так. Спасибо за перевод на карту. Кто это сделал? Спасибо огромное. Да, не первый. Можно было сейчас под гитару поспевать чуть-чуть только. Давайте. Ой.
Сейчас. Катала прям. О, я у цього хочу вже собі, я не знаю, який день. До колонки. Ви звідки? Харківська область. Все, оцю штуку ставлю собі, я не знаю, вже п'ятий ефір, наверное, чи шостий. Мені його ніхто не кидає. Людям він не нравиться. Людям нравятся самоліти, льви. А ця штука їм не нравиться. А чому так? Привіт, привіт. Як тебе звати? Я Аня з Харківської області. Мене просять пісню Hello, але я її не знаю. А, секундочку. Ой, не надо нам таких людей тут. Виключаємо. Харківська область, в Харкові зараз, понятно. Як там в Харкові? Блін, в мене чогось не відкриваються ноти взагалі ніякі. Не пойму чого. Hello, it's me. Hey, hey, hey. Чи це щось з інтернетом, не пойму. Гучновато. Да, була така, я знаю.
Привет, спасибо за розочку. Короче, я не можу її відкрити. Хай відкривається, якось зіграю щось. Тут єдна, тут мало, ну от прям маленька. Точнее, я их нашла, но тут только одна страница. Цього мало. Так, от добре, оцю мене просили.
І оцю хочу ще. Дякую. Спой, зараз буде, буду співати, не переживайте. Сьогодні прям активно стрімлю, прям багато людей. Так. Сережка, привіт, привіт. Дякую. Привіт, все нормально, я з Харківської області. А ти звідки? Синтезатор. Львівська область. Клас. Спасибо, Серёж. Що ти там, ти дома ещё?
гречка. Дело. Колись було таке діло. Давно. Мене сьогодні так глючить інтернет, ужасно. Спасибо, я тебе тоже. Поглашу клавишных, да. Так, клаусу. Да, партитуру, партитуру. Куда ж без неї-то? Отрывок из фильма. Ого. Ничего себе. Птички поют. С характером. Сами по стриму поняли. Дякую.
области. Уличный музыкант, ничего себе. Класс. Спой. Можно мне гитару? Господи, мамочка моя родная. Ну, я трошки ще не співала сьогодні. У мене голос трошки ще. Добре утро. Ти чо? Сложно співати, коли не розспівано. Спасибо, я не знаю цю пісню. Demons. Da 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 da. Спасибо, Тарас. О, як вона називається? Не знаю, як там правильно читати ці слова. Тут один чоловік її так прям любить. Ще буде вам англійський від Ані. Thank you.
Спасибо. Так. Сказати, без тебе не можу спати, і місяць по кімнаті розкинувся ти. Очі тобі зав'яжу і серце своє покажу, тобі про все розкажу з настінних картин. Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно вбивай мене, віддай мені своїми руками, моїми губами, лікуй, лікуй себе. Посеред моєї хати на мене будеш кричати, бо як же тобі порвати, і в серці сліди, чи чуєш, як страшно мені у полоні, як в твоїх долонях нема так ніде. Крила так важко розправити пташці, коли бідолашку погубить любов. Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно вбивай мене, віддай мені муку своїми руками, моїми губами, за подарочок. Як бігти черта, хорошого дня. Знаєш, хочеться швидко. Ви граєте, дякую. Не знаю, я не знаю, це життя я не грала. Якщо воно зараз відкриється, то я зіграю. У мене просто сьогодні чути глюче сайт. З цими снотами.
Не відкривається. Я не знаю, що з цим сайтом. Случилось. Та всі вообще, от я пытаюсь открыть аккорды, они тупо не открываются. Не, VPN тут не поможет. Так. Та нема за що. Да-да-да. Так. Ласковые мои люди. Thank you.
на слух быстро. Так. За лайки. Лайки так быстро набираются сегодня вообще. Угу.